Кому надають третю групу інвалідності в Україні та який розмір пенсії, розбиралися, від чого залежить пенсія людини, якій надали третю групу інвалідності та які критерії її встановлення. Інвалідність це різна міра втрати здоров'я людини у зв'язку із захворюванням, травмою чи її наслідками або вродженими порушеннями. Держава зобов'язана створювати умови, аби люди з інвалідністю могли реалізовувати свої права на рівні з іншими громадянами. Про це йдеться в Законі України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю. Існує три групи інвалідності. Сайт про гроші з'ясовував, якими є підстави для встановлення третьої групи та на які виплати від держави мають такі люди. Зміст 1. Які причини для встановлення інвалідності. 2. Які підстави для встановлення третьої групи інвалідності. 3. Основні критерії для встановлення інвалідності. 4. Мінімальний розмір пенсії людям з інвалідністю у 2023 році 5. Яка пенсія у людей з третьою групою інвалідності? Які причини для встановлення інвалідності? Інвалідність з дитинства, загальне захворювання, нещасний випадок на виробництві трудове каліцтво чи інше ушкодження здоров'я, професійне захворювання, пов'язане з трудовою діяльністю, поранення контузії каліцтва та інші захворювання. Які підстави для встановлення третьої групи інвалідності? Підставами для встановлення третьої групи інвалідності є стійкі, помірної важкості функціональні порушення в організмі. Ці порушення обумовлені захворюванням наслідками травм або уродженими дефектами, що призвели до помірно вираженого обмеження життєдіяльності, в тому числі працездатності. При цьому вони потребують соціальної допомоги та соціального захисту, основні критерії для встановлення інвалідності. Критеріями для встановлення третьої групи інвалідності є обмеження однієї або декількох категорій життєдіяльності в помірно вираженому першого ступені. Так, такі люди обмежені в здатності до самообслуговування потребують використання допоміжних засобів. Самостійного пересування роблять це з великою тратою часу. Навчання можуть навчатися в навчальних закладах загального типу при дотриманні спеціального режиму навчального процесу і або з використанням допоміжних засобів за допомогою інших осіб. Праці частково втрачають можливості для повноцінної трудової діяльності втрата професії, значне обмеження кваліфікації або зменшення обсягу професійної трудової діяльності більш ніж на 25%, значне отруднення в придбанні професії або працевлаштуванні осіб, які раніше ніколи не працювали та не мають професії. Орієнтації потребують використання допоміжних засобів. Спілкування знижується швидкість, зменшується обсяг засвоєння, отримання та передачі інформації. Контролювання своєї поведінки частково контролюють в особливих умовах. Мінімальний розмір пенсії людям з інвалідністю у 2023 році для осіб, які не працюють та мають від другої до третьої групи 2100 гривень, для осіб, які працюють та мають від 2 до 3 групи 2093 гривні. Яка пенсія у людей з третьою групою інвалідності? Особи, яким надали третю групу інвалідності та які мають страховий стаж від 1 до 14 років, мають право на отримання 50% пенсії за віком? Точна сума, яку отримуватиме пенсіонер з третьою групою інвалідності, залежить від того, який у людини стаж. Тобто сума виплат вираховується індивідуально.